Превеликий жаль для людей, які спостерігають зовні, не є такою прозорою, як для нас, мешканців містечка. Плюс там стоїть оперативна група «Беркуту», яка тільки чекає, щоб ми почали тут якісь силові речі. Плюс я хочу сказати, що представники київських ринків і представники асамблеї, безумовно, в цю координаційну раду війдуть. Тому що вони реально піднімають людей, і ми це знаємо. І у нас є з ними попередні домовленості про те, як ми будемо співпрацювати в подальшому.